Повага до бізнесу, який витрачає кошти на благоустрій Чернігова. Міський голова під час ранкової наради в муніципалітеті подякував власникам ЦУМу, які за власні кошти, а це понад 4 мільйони гривень, відремонтували площу біля торговельного центру. Ще раз велика подяка, і тут варто би на цей приклад подивитися і іншим бізнесменам, які можуть складчину зробити благоустрій біля своїх територій. Соціально відповідальний бізнес є підтримкою для міста. Такі ініціативи ремонтних робіт у загальнодоступних місцях приватним коштом економлять гроші міського бюджету і дають змогу їх спрямувати на інші напрямки, які цього потребують. Наприклад, закупівлю тролейбусів, говорить Владислава Трошенко. Тому до аналогічних дій міський голова запросив й інших підприємців, перш за все тих, які працюють на вулиці Мстиславській від проспекту Перемоги до Коцюбинського чи на ділянці проспекту Миру від виїзду з обласної ради до вулиці Київської. Можна було винайти можливість і зробити складчину благоустрій своєї території і тротуарів з одної і з іншої сторони. Такі відповідальні кроки бізнесу по відношенню до міста Владислава Трошенко пропонує заохочувати та увіковічувати. Мова про спеціальні бронзові таблички, які з'являтимуться на тих локаціях чи об'єктах, у які вклав кошти підприємець, почнуть у Чернігові з імен власників ЦУМу. Декілька треба зняти плиток, приблизно там в центральній локації, і зробити, можливо, з каменю гравіруку, що, значить, оздоблення прилеглої території зроблено коштом меценатів, таких-то там, власників мегацентру. Одночасно це буде відзнакою для цих підприємців і прикладом для інших. Як варіант, відзначити тих, хто інвестує в благоустрій міста, можна і встановивши іменні лавки на дитинці, який сьогодні на етапі реконструкції, додав очільник Чернігова. Ще один вклад, який можуть зробити представники бізнесу – озеленення міста. Я особисто хочу, щоб моя іменна алея, яка чи вулиця, чи була в місті. І от після моєї смерті мої діти, там ще мої внуки, будуть по цій алеї ходити, там будуть рости ще ці дерева, вони лишаться в пам'яті. Таку пам'ять може залишити після себе будь-який підприємець, і для цього місто розробить відповідну програму з критеріями. Зеленбуд чи управління ЖКГ вказує чітко, які це повинні бути дерева. Їхні там характеристики вікові 7-8 від 7-8 сантиметрів у діаметрі і більше. І якщо, наприклад, меценат висаджує за свій кошт 30 таких дерев, то встановлюється табличка і алеї чи вулиці присвоюється його ім'я. От нам потрібно максимально, скажімо, такі кроки робити, щоб стимулювати соціально відповідальний бізнес, залишити по собі пам'ять, покращити інфраструктуру міста або зелене господарство. Від цього виграють обидві сторони, місто стане зеленішим, а бізнесмени отримують можливість залишити пам'ять після себе для своїх нащадків та мешканців Чернігова, резюмував Владислава Трошенко.